У садочку «Калинка» новорічний ранок був по-казковому чарівний. В гості на свято завітали Вовк, Фіксик та доктор Айболить. Малята, перевтілившись у героїв казки «Зайчикова хатка», неперевершено зіграли свої ролі та нагадали сюжет добре відомого оповідання. Не обійшлося свято і без пісень та танців. Традиційні хороводи під звуки новорічних пісень радували малечу та їх батьків. Неповторну казкову атмосферу створив ансамбль малюків, що зіграв новорічну мелодію за допомогою дзвіночків. У фіналі свята Вовчик-братик вирішив прикинутися Снігуренькою. Та маляти дідуся Мороза не проведеш. І сіромаху в лічені хвилини було викрито. Вовчик пообіцяв поводити себе гарно, і його вмить пробачили. Після чого дідусь Мороз разом з Вовком та малюками погралися в зимові ігри. Та врешті-решт знайшли Снігуреньку. Онука діда Мороза люб'язно привітала присутніх з прийдешніми святами. Та підмітила, що діти добряче повеселили дідуся і заслуговують на солодкі подарунки. Дідусь Мороз не зволікав, із чарівного колодязя один за одним почав діставати коробочки з цукерками. Саме цієї миті і чекали всі малята. Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, де на радощі багати, золотих весняних жменьки, може з раю словнення. Що тобі подарувати, що тобі подарувати? Тобі подарувати, що тобі подарувати.